У Ілавчинській школі, що в Теребовлянському районі, навчається 116 учнів. Два роки тому населений пункт почав втілювати проект за фінансової підтримки ЄС про ООН. Загальна його вартість – 420 тисяч гривень. За ці гроші тут провели капітальний ремонт котельні з встановленням твердопаливних котлів на біомасі. Нас стало набагато тепліше і затишніше в школі, тому що встановили нові енергозберігаючі котли, крім того, встановили енергозберігаючі вікна. До того в нас було 15, 16, 18 інколи, а зараз в нас 18, 20 і навіть буває вище. Я працюю другий рік. Ну, і мені здається, що я відколи прийшла, то вже було тепло. Не знаю, як там було швидше, тому що я закінчила школу 10 років тому. Ну, тоді було, ще можна сказати, холодно в школі. В школі стало тепліше. Спочатку було холодно, але коли закупили котли, то вже стало тепліше. Порівняно з тим, що було, стало тепліше. Коли закупили котли, стало тепліше, почали тепліше палити більше. Коли село Ілавче увійшло до Іванівської громади, у школі вдалося також перекрити дах та оптимізувати мережу опалення. Зараз заклад за рахунок термомодернізаційних заходів економить 50% грошей на опаленні. У нас яка раніше система була? У нас спочатку з котельні все тепло йшло на горище. У нас снігу ніколи не було на дасі. У нас дах був теплий. Гріло в першу чергу дах, а потім вже йшло тепло, що залишалося, ті залишки йшли власне, на класи. Ми повністю з даху зняли ті величезні труби великих діаметрів, і тепло вже в нас не гріє просто повітря, а вже залишається повністю в класах. Біля котлів працюють 4 кочегари, кожен в свою зміну. Опалюють торфобрикетами та дровами. Пускаємо з паузи, тут дивимося, як горить вогонь. Якщо нам треба підкинути чи ще щось, ми нажимаємо на паузу, чекаємо пару хвилин, можемо відкрити котел, подивитися, як він. Зараз в даний час топка закинута. Іванівська громада утворилася в числі перших в 2015 році. Об'єднує 5 сіл – Глищава, Ілавче, Сороцьке, Лозова, Іванівка, які вже 2 роки живуть в нових умовах – умовах децентралізації. У громаді живе близько 4,5 тисяч мешканців. Тут підрахували, що раніше на потреби закладів йшло багато енергоносіїв. Це обходилось доволі дорого. До того ж оплачувати доводилось із власного бюджету. Орієнтовно 1 мільйон нам вартувало в рік утримання установ, тобто енергоносії, в основному газ. І тому першим ділом ми взялися за модернізацію наших закладів освіти. Тому що освіта в нас найбільше споживає, власне, споживала газу. За 2 роки в бюджетних закладах Іванівської громади вдалося скоротити споживання газу на 70%, а це приблизно 400 тисяч гривень. Зекономлені ж гроші тут витрачають на інші потреби громади.